Мальків білого амура та коропа активісти цьогоріч придбали на рекордну суму – майже 70 тисяч гривень. Зібрали гроші на покупку та випустили у велику воду 30 тисяч рибин. Загалом більше тони, але риба не для лову. Через рік мальок подорослішає до півкіло та рятуватиме екосистему Дніпра. Це рослиноїдні види, які мають допомогти очистити річку від великої кількості зелені та відфільтрувати воду. Так як у нас в Дніпрі кормова база дуже велика, а плотність риби дуже маленька, то риба буде дуже швидко набирати вагу. Білий амур або водяна корова має цікаву властивість. На день зможе з'їсти водорості в еквіваленті власної ваги. Тож незмінна для зариблення, враховуючи стан Дніпра, пояснюють рибалки. Ситуація з ріками така, що куча та сіньо-зеленої водорослі, видимості практично нет. Рибу нещадно уничтожають любими видами, її травлять. Вибирають сітями, вигрібають, як хочуть. Випущені у воду мальки ще мають адаптуватися, призумувати та примудритися не загинути. Хоча без втрат, зрозуміло, не обійдеться. Зариблюють Дніпро активісти вже вчетверте. Розповідають, кожний випуск риби у велику воду для них свято. Відзначають його традиційно юшкою. І я вже наблюдаю за рибаками, хто удочки, рибку випускають. Это важно. Мы меняем ментальность. Вот ради этого мы все делаем. Ну а праздник – это просто сейчас мы соберемся, покушаем юшки, эмоции. Я вам еще раз его покажу. З кожним роком сума пожертвувань на зариблення збільшується. 4 роки тому рибалки та підводні мисливці закінчували збір на 48 тисячах гривень. Тепер люди більш активно долучаються до збору. Свідомість зростає, впевнені активісти. Анна Вірнігорова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.